Захисники затриманого окупантами Едема Бекірова досі не отримали результати так званого медичного обстеження свого підзахисного. Політв'язень минулого тижня лише 3 дні пробув у лікарні. Комплексного обстеження йому так і не провели і повернули до СІЗО. Чоловік важкохворий, у нього цукровий діабет, 4 шунти в серці та ампутована нога, він інвалід першої групи. Утім, це для окупантів не аргумент. Едема Бекірова вони звинувачують у перевезенні та зберіганні вибухівки. Затримали мешканця Новоолексіївки, це Херсонщина, ще 12 грудня. Наш Владислав Стужук побував удома в політв'язня та поспілкувався з його дружиною. Я практически никогда не ем одна. Меня ждет Эдем или жду я его. Мы всегда садимся за общий стол со всеми родными, близкими. А если мы только вдвоем остаемся, то мы ждем друг друга. Вот как-то так. И я без него практически не ем. Хорошо, що ви прийшли, ми зараз сядемо і пообідаємо. На кухні Гульнари Бекірової робота кипить. До нашого приїзду вона готує традиційну кримсько-татарську страву кашик-хаш, яку так любить її чоловік. Він хворіє на цукровий діабет, тому щоранку дружина робить йому спеціальний напій. Здесь у нас все, что, например, вот эта фасоль, мы бросали несколько, это снижает сахар, несколько фасолей, мы замачивали их на ночь, мы замачивали на ночь, и утром он их пил. Здесь все для того, все мы готовили, чтобы снизить сахар в крові. В цьому домі завжди багато гостей. Усі сусіди знають, хвіртку тут ніколи не замикають. Зараз, коли прийшла біда, односельці, каже Гульнара Ханум, не лишають її на самоті в такий важкий час. Крымские татары, у них же заведено, и они приходят утром, вечером, суббота, воскресенье, приходят, поддерживают. Поэтому вот этот промежуток времени, который... Я, будем говорить, думаю, страдаю, они мне этот промежуточек заполняют своими звонками, своим приходом, приездом, пьют со мной чай, кофе, рассказываем, смотрим альбомы. Господиня показує вітальню. Тут агроном за фахом Едем Бекіров проводив час за улюбленою справою, доглядав рослини. То, что он агроном, вот это все говорит, вот это его. Он их поливал, ухаживал, каждый листочек смотрел. То, что он Салушты, родители Демерджи, отец, а мама Улунузена, село Генеральское. Его все, что у нас здесь, связано с Алуштой, все с Крымом, потому что любовь к Крыму з молоком матері передалась. Коли Едема Бекірова в окупованому Криму викрили ФСБівці, все валиться з рук, бідкається дружина. І старенький, але міцний будинок буцімто теж сумує за господарем. Через несколько дней у нас был снег, замело все, и вдруг я прихожу, и в 3 местах упал потолок. Небывалый случай, были ветра, были морозы, были снега, все. И вдруг я думаю, надо же, плачу, не тільки я плачу, плаче і дом. Дружина показує кімнату, яка перетворилася в процедурний кабінет. У чоловіка цукровий діабет, 4 шунти у серці та ампутована нога. Без постійного прийому ліків Едему Бекірову не вижити. Через їх відсутність він зараз потерпає у кримській в'язниці. Это все, вот эта комната, где мы перевязываемся, это все его, все медпрепараты, которые нам нужны. Это от сахара препарат, это, измерять. Здесь все его, я только вывезла отсюда кресло, потому что а те лекарства мы думали передать, но они не передаются, потому что все в Крыму должно быть сертифицировано и куплено в Крыму. Едем Бекіров – зразковий господар, хвалиться дружина, незважаючи на інвалідність. Вы не поверите, на 5-й день, когда адвокат встретился с Эдемом, а он говорит, как же будет моя жена, у нее очень серьезная такая работа, общественная и государственная. Еще и печка это, я вообще не знаю. Вот у него первое, что он подумал, как я справлюсь без него. А мне действительно очень трудно без него. На календарі Ганічівської райради 2 прапори разом – кримсько-татарський та український, а ще чорним обведені дати без чоловіка. Але Гульнара Ханум не втрачає надії. Її чоловіка звільнять і попереду буде більше світлих днів. З 12 числа дійсно наступили чорні дні. И вот здесь вот несколько дней, которые он прошел в больнице 3 дня. Я так немножко ромбиками сделала для них.
Ну ничего, есть еще несколько месяцев, и я думаю, что они будут более такими, наверное, светлыми, праздничными. З Новоолексіївки Владислав Стужук, Роман Спірідонов і Снепінка, Заман, АТР.